5 листопада українців запрошують приєднатись до всеукраїнської благодійної акції «День піжам» на підтримку дітей, які проходять тривале стаціонарне лікування. Всі зібрані кошти підуть на утримання сімейних кімнат в лікарнях. За 5 років роботи такі кімнати прийняли понад 70 тисяч родин. Детальніше в сюжеті Наталі Макогон. Фундація Рональда Макдональда допомагає батькам бути поруч із своїми дітьми під час проходження довготривалого лікування. В реанімаціях, якщо дитинка лежить, то, звичайно, місце для батьків не передбачено. А для того, щоб не розлучати зі своєю дитиною і залишатись поруч, і підтримувати її, допомагати одужувати, фундація будує і утримує ось такі сімейні кімнати. Свою діяльність в Україні організація розпочала у 2017 році. Зараз фундація отримує сімейні кімнати в 5 дитячих лікарнях країни – в Київському Охмадиті, в обласних лікарнях Вінниці, Львова, Харкова і Сумах. І ще будуємо 6-ту кімнату в Рівненській обласній лікарні. Батьки у сімейних кімнатах можуть відпочити у комфортних умовах. Тут є крісла-ліжка, вай-фай, пральна машина, ванна, холодильник та посуд. Зробити собі щось поїсти. У нас є благодійники, які нам надають безкоштовно чай, каву, водичку. Це все в вільному доступі. Дружина перебуває в палаті з сином, а я тут. Тобто в разі чого щось потрібно докупити, якісь медикаменти, щось їм принести. Це приємно, приємні дівчата, персонал. Можна посидіти, попити гарячого чаю, кави, відпочити, зарядити навіть ті ж самі телефони, тому що навіть немає можливості навіть іде. Тобто, і переночувати. Сімейна кімната працює цілодобово і безкоштовно. Вона розташована біля відділення інтенсивної терапії для новонароджених. Для матусь облаштована окрема молочна кімната, де вони можуть стідити молоко і не переривати вигодовування своїх немовлят. Ми можемо сказати, що це надзвичайно позитивний, корисний і корисний для розповсюдження досвід. Тому що по-іншому зовсім формуються стосунки між батьківською громадою і медичним персоналом. І це все на користь дітям. Цьогоріч до благодійного флешмобу приєднались зіркові родини Ребрик, Огнівіч, Анатолія Анатолійовича та Валерії Гуземи. Піжами – це символ затишку і комфорту. Тому щоб підтримати хворих діток і їх батьків, 5 листопада всі небайдужі можуть їх одягнути на роботу, навчання чи просто вдома. Сфотографуватися і викласти світлину у соцмережі з хештегом «День піжам» та зробити благодійний внесок. Наталя Макогон, Ірина Гойнік, новини «Правда тут».